насамперед із громадської організації дітей із синдромом Дауна. Але якось в цивілізованому світі ми їх називаємо сонячними дітьми. І для чого ми прийшли? Ми прийшли до вас, щоб розповісти, хто такі, хто вони такі, що вони роблять, де вони працюють, як вони вчаться. Вийшла заміж, народився хлопчик. Хлопчик з синдромом Дауна. Це був шок, це був розпач, це була депресія, тому що 15 років це не сьогодні, коли ми вже знаємо, коли у нас дуже гарні журнали, в яких розказують, що таке синдром Дауна, які це мають бути діти, які ліки. Ми не знали, як лікувати цей синдром. Зараз ми зрозуміли, що ліки є одні – любов і терпіння. Я, можна сказати, сама створювала базу для навчальників своєї дитини. Пізніше, коли ми почали їздити по всій Україні, тому що наші мами досягають дуже великого. Якби ви займалися звичайними дітьми так, як займалися діти з дітьми з синдромом, у нас би були не діти, а дитини. 21 березня весь світ, я не хочу сказати, як такі начальники свято, просто поважає діток з таким синдромом. Синдром – це не хвороба. Синдром – це просто наявність певних ознак. І 21 березня, чому 21 березня? 21 березня – це 21.03. Це всього-навсього третій хромосом. Просто є чуть-чуть наміщок, який змінить долю кожної сімей, яка є в нашій організації. 21 березня, якщо будете мати можливість, будь ласка, причепіть собі шкарпеточку сюди на курточку і побачите, що буде. Відчуйте, коли на вас йдуть і так тикають пальцем, а наш носка собі шкарпетку натягнув, причепив сюди. Відчуєте, в якій, як скажуть, в шкурі паніка, можна так сказати.